податковій службі України загальна переатестація усіх працівників. Її оголосив очільник відомства Сергій Верланов. Провести таку перевірку йому доручив прем'єр. Це відповідь на корупційний скандал в Одеській обласній податковій. Нагадаю, керівника регіонального управління Наталію Чоботарьову та її заступника Володимира Мосійчука детективи НАБУ викрили на хабарі прокуророві. За 25 тисяч доларів на місяць той мав заплющувати очі на те, як фіскали вибивають данину із підприємців. Керівний склад Державної податкової служби має пройти атестацію на протязі 1-3 місяців, і всі працівники Державної податкової служби мають пройти атестацію на протязі 6 місяців. Це фактично перевірка з одного боку знань і вмінь, з другого боку це перевірка доброчесності і дотримання антикорупційного законодавства.